Хотів би відзначити роботу персонально міністра внутрішніх справ і всього його міністерства, яке виявило ще один факт незаконного видобутку бурштина. Нагадаю, що буквально цього місяця Державна фіскальна служба вилучила 80 кілограмів бурштина в Закарпатській області. Це здійснювалось силами податкової міліції, а зараз мова йде про майже 3 тонни бурштина. Загальна вартість цього маленького автобусика всього-то 60 мільйонів гривень. Оперативні заходи будуть продовжуватись далі, і зараз повинна вирішуватись доля цього бурштина. Це, звичайно, компетенція безпосередньо слідчого, але закон дозволяє прийняття рішення щодо реалізації цього бурштина на аукціоні і, відповідно, передачу коштів, які будуть отримані від реалізації бурштина, до доходів державного бюджету.